Вітаю вас в ефірі програма «Цей день» з новинами суботи, 14 травня. В студії Юлія Вітряк. Переселенцям від спортсменів. Черговий вантаж допомоги від волонтерів Криворізької федерації рукопашного бою прибув цими днями до одного із закладів Інгулецького району, де тимчасово проживають мешканці з окупованих територій. Детальніше Іван Проводов. Гуртожиток цього навчального закладу вже другий тиждень приймає переселенців. Тут знайшли тимчасовий прихисток мешканці окупованих населених пунктів, які майже повністю знищив російський агресор. За цей час вже ми прийняли більш ніж 150, мабуть, уже осіб. Це з Херсонської, Запорізької та Донецької областей. Це діти, підлітки, жінки, люди похилого віку. Ніч ми прийняли до 100 осіб. Люди сюди прибувають цілими сім'ями, отримують дах над головою та допомогу від міста. На волонтерському фронті з початку війни міська федерація рукопашного бою. В цьому закладі спортсмени не вперше. Овочі та фрукти, солодощі, дитяче харчування та підгузки, пральні та миючі засоби – такий набір допомоги доставили цього разу. Вже в котрий раз ми допомагаємо людям, всі, хто в цьому нуждається. Велика вдячність громадській організації «Єврокарпатська ініціатива» та його голові Андрію Геннику, також мешканці міста, наші медичні заклади. Дякують волонтерам фонду Михайлу Петронюку, Ярославу Паранюку. Сподіваємось на подальшу співпрацю в нашій місії. Дякуємо Збройним силам України. Слава Україні! Волонтерська допомога зараз дуже потрібна справа, тому що багато потребує у допомозі людей зараз з нинішнім часом. І ми намагаємося допомогти, як можемо. Таку діяльність федерація веде паралельно з основною – підготовкою юних спортсменів до нових змагань. Можливо, до числа майбутніх чемпіонів увійдуть і нові криворіжці. Іван Проводов, Максим Пономарьов. Цей день. На вулицях нашого міста знову чергують велопатрулі. Вони підтримуватимуть громадський порядок у парках, скверах та зонах відпочинку. Про перші результати роботи в нашому сюжеті. На вулицях Кривого Рогу знову запрацював велопатруль. Щоденно 10 велопатрульних несуть службу, слідкуючи за громадським порядком у місцях найбільшого скупчення людей. Вони реагуватимуть на виклики майже в усіх випадках, що й автопатрулі, адже вони більш мобільні. А це також дає свої переваги. Крім того, вони проводитимуть роз'яснювальну роботу з громадянами, ще враховуючи опитування містян, криворіжці задоволені появою велопатрульних. 2017 року велопатруль працює у Кривому Розі, і ми щорічно спостерігаємо гарні результати наших інспекторів. Патрульні кажуть, працювати на велосипедах куди зручніше. Це значно економить час. На велосипедах это более, не знаю, мобильнее, наверное, удобнее, нежели на машинах. Заступает 10 человек, то есть 5 экипажей. 3 экипажа идут в центральный городской район, и 2 экипажа идут в металлургический район. То есть этот парк Богдана Хмельницкого, и дальше, опять же, есть скверики маленькие, которые идут во дворах. Ориентировочно до августа, а если погода позволяет, то и сентябрь захватываем. Обращались люди. Человеку было непонятно, что, почему садика, то есть вывозят стройматериал. Вызвал патрульных, приехали, позвали охранника, который позвал старшего по объекту, который вынес документы, показал. Даже в парках было такое, что мог там ребеночек где-то побежать куда-то, там забежать, а родители его потеряли. То есть бывало и такое, помогали находить. Виктория Добровольська, Вадим Діденко. Цей день. У місті тривають різні екскурсії для переселенців та всіх охочих криворіжців. Сьогодні відбулася вже четверта пішохідна екскурсія зі смаколиками, оберегами і цікавими історіями про місто. Тему продовжить Вікторія Добровольська. Сьогодні на екскурсію зібралися понад 30 переселенців та криворіжців різного віку. У програмі – прогулянка старими вуличками Кривого Рогу, історії про заснування міста та видатних людей. На завершення – відпочинок у парку Мершавцева. Таке активне дозвілля допомагає відволіктися від подій війни, впевнена організатор заходу, директор турфірми «Меридіан» Тетяна Бондарчук. Проводимо екскурсію, уже четверту за цей місяць, для криворожан
і переселенців, людей, які були змушені переїхати до нашого міста із-за війни. Також ми проводимо активний туризм, це катання на байдарках, скелелазання, стрільба з лука. Більша частина – це переселенці. А також наші вже туристи, які довгий час з нами їздять, мандрують, теж скучили за такими екскурсіями і прийшли на пішохідну сьогодні екскурсію по старому місту. По часу це у нас буде 3-4 години ця екскурсія. По кілометражу це не дуже багато. Для переселенців та дітей екскурсії безкоштовні. Цукерки, амулети на знак знайомства і одразу до справи. Город Криворог – це конгломерат із 5 городів. Останні міста, маленькі, вошли в состав вот этого вот 126-кілометрового конгломерата в 1961-66 году. Це маленька оглядова екскурсія однією з частин старого Кривого Рогу. Звідки були витіки самого міста Кривий Ріг, ми сьогодні побачимо, де була ця поштова станція, а де була і козацька фортеця дерев'яна. Інтерес є в очах. Аліна з батьками приїхала з Харкова. У Кривому Розі вже не вперше. Вирішила відвідати екскурсію, щоб більше дізнатися про наше місто. Ми були 10 днів в Харкові, прятались, і було дуже страшно, тому що Харків з першого дня дуже сильно атакували бомби, обстрілювали. І просто ми вже не витримали і зрозуміли, що потрібно куди-то їхати. Хотілося побільше узнати о Кривому Розі, так як цей город нас, скажімо, приютив в тяжкий момент, коли приїхали, побачили, що тут життя, що тут люди гуляють, нету такого, пустих вулиць, цих розрушених домів. І на самом деле це дуже сильно відвлекає, немножко успокаює і морально легше. Валентина – корінна криворожанка і справжній патріот свого міста. Народилася в Кривому Розі, тут зросла, одержала освіту. Тут народились мої діти і мої онуки. Кривий Ріг – це моя батьківщина, це перлина держави. Кривий Ріг – я горда тим, що я криворожанка. Криворіжці – це національність. Криворізці стійкі, незламні, мужні. 11-річна Ганнуся перераховує міста України, в яких уже побувала. Та зазначає, рідне місто наймиліше серцю. В Києві, в Карпатах, далі в Умані, в Кропивницькому. Екскурсія подобається, тому що я люблю своє місто. Сподобалось, як тут розповідають про цю вулицю Поштова. Спочатку будували двохетажні будинки. Вікторія Добровольська, Вадим Діденко. Цей день. Не ведіться на фішинг. Це одна із популярних нині афер у мережі. Хакери, щоб отримати конфіденційні дані, створюють фейкові сайти, які імітують інтернет-сторінки популярних компаній. Розрахунок іде на те, що користувач не помітить підробки і вкаже на сторінці особисті дані. Як розпізнати афористів та не потрапити на гачок шахраїв? Дізнавався Іван Проводов. Підробка електронних листів, оголошень та сайтів. Таку поширену нині фішингову атаку використовують проти довірливих або неуважних користувачів інтернет-шахраї. Завдання одне – отримати через підробний сайт доступ до конфіденційної інформації і, зрештою, використовувати її у зловмисних цілях. Це може робитись через соціальні мережі, якимись повідомленнями, що мають посилання на не справжні сайти, а саме на ці підробні. Це може бути розсилка електронних повідомлень з якимись запрошеннями, вимогою або пропозицією там підтвердити свої дані тощо. Дублювання сайтів – болюча тема нині. Під час війни ділки не гребують нічим, аби нажитися на допомозі переселенцям, ЗСУ, пораненим військовим та цивільним. Коли дублюються сайти, які пропонують військову амуніцію, вони повністю дублюються, з реальних сайтів беруться фото, відомості про ті чи інші речі, які є необхідними. Однак, знов-таки, коли ці недобрі люди отримують аванс або передплату на свої рахунки, ці сайти перестають працювати.
Відрізнити правду від брехні можливо, кажуть фахівці. Банківські установи та державні органи влади не збирають особисті дані, реквізити і паролі карток. Тим більше в дистанційному режимі. Окрему увагу слід приділяти онлайн-платформам, що реалізують різну продукцію. Якщо ви бачите, що товар, який ви хочете придбати, набагато нижче ринкової вартості, варто перевірити. І також в інтернеті є ресурси, які користувачі можуть оставляти свої відгуки щодо того чи іншого номеру, магазину або продавця. І варто таке перевірити. І, звичайно, якщо ви купуєте щось через онлайн-ресурси, не варто переходити за занадто багато посиланнями і все ж таки перевіряти верхню строку щодо того, чи дійсно ви лишилися на тому сайті, на якому ви нині переглядали продукцію, чи вас перевело на інші рахунки до інших осіб і до ось цих сайтів-двійників. Також важливо звертати увагу на захищені з'єднання з сайтом, на якому ви зараз знаходитесь. Офіційні сайти, вони мають сертифікати безпеки, що авторизовані в браузерах сучасних. Це помічається відповідно замкнутим замочком біля адреси сайту. Можна на нього поглянути і бути впевненим, що з'єднання захищено, а по кліку на цей замочок можна подивитись, які саме сертифікати підтверджують це захищене з'єднання, кому, якій організації вони надавались тощо. Якщо вас все ж таки ошукали, не залишайте цього без з'ясування, радять правники. Шахрайство – кримінальний злочин, за який передбачена відповідальність. Вона залежить від розміру шкоди, яка завдана. І також вона ще залежить від того, чи це одноособово, чи це групою осіб було здійснено. Тому санкція даної статті передбачає відповідальність від 1000 штрафів до 12 років позбавлення волі з конфіскацією майна шахрая або групи шахраїв. Також великі сервіси, зокрема пошукові сервіси Google, вони також оброблюють заявки на знайдені фішингові сайти і включають їх в чорний перелік, після чого користувачі будуть мати попередження при спробі перейти на цей сайт, що, ймовірно, це сайт зловмисників і не треба його відкривати. Іван Проводов, Євген Жулай, «Цей день». Криворізький навчально-виробничий центр з 1 травня розпочав набір учнів на перший курс. Такі популярні та потрібні спеціальності, як кравчиня, оператор швацького виробництва, перукар, майстер манікюру, повар-кондитер, є вже традиційними в переліку ліцензованих професій центру. Про умови вступу для потенційних абітурієнтів – наш наступний сюжет. Криворізький навчально-виробничий центр готує кадри легкої харчової промисловості, побуту, ресторанного бізнесу, торгівлі і туризму. Зараз у закладі навчається за змішаною формою. Теоретичну частину вивчають дистанційно, а потім під керівництвом наставників учні вже наживо застосовують їх на практиці. Кухар чи то перукар, він не може навчатись дистанційно, тримати ножниці чи ніж, робити ті чи інші вправи. Діти за власним бажанням, за погодженням з батьками виходять на заняття і приймають в ньому участь. Ми не задіюємо тих здобувачів освіти, які знаходяться на великих відстанях, які проживали в гуртожитках з інших областей в зв'язку з тим, що військовий стан. Але ті, хто знаходяться в місті Кривому Розі, приймають активну участь. Це першокурсники-кухарі, які вступили до закладу після 9 класу. На останньому занятті вони опановували мистецтво ліплення пельменів. Цьогорічні випускники 2 курсу – кравці-закрійники, які вступили після 11 класу, готуються до написання екзаменаційної роботи. Майбутні майстри перукарської справи, які вже мають певну кваліфікацію, навчаються робити зачіски в одній із найсучасніших перукарських майстерень закладів профтехосвіти в області. Саме тут проводиться регіональний конкурс World Skills Ukraine. Мар'яна вступила до закладу у минулому році і обрала для себе спеціальність кравець-закрійник. Навчання проходить добре, мені це все подобається, але трішки складно із-за того, що це все дистанційне. Ми приходимо на практику, робимо всі свої завдання, які нам докажуть, і ми все виконуємо. Мені сподобалося те, що тут роблять і колекції свої, мені це все сподобалось. Також, коли я прийшла сюди перший раз, то мені сподобалося тут обладнання. Да,
мені сподобалась, і я залишилася тут. КНВЦ вже приймає потенційних абітурієнтів. З 1 травня в головному корпусі працює приймальна комісія. Ми здійснюємо набор, основні спеціальності – це такі як кухар, кухар-кондиктор, майстер ресторанного обслуговування, агент з організації туризму, фотограф, також перукарі, перукар-модельєр та великий спектр цих спеціальностей. Нині у Криворізькому навчально-виробничому центрі навчаються майже 800 учнів. В цьому році набір на перший курс проводиться за спрощеною процедурою. Достатньо не мати протипоказань медичних для тієї чи іншої спеціальності та мати базу 9 класів чи 11 класів. Ласкаво просимо. Інформацію щодо вступу до нашого навчального закладу, також інформацію про наш навчальний заклад можна дізнатись на сайті, який розташований в мережі інтернет, а також на сторінці Facebook, де дуже багато новин наших досягнень і тих заходів, які ми проводимо протягом всього навчального року. Навчання у закладі безкоштовне. Успішні студенти отримують стипендію. Центр також пропонує учням з числа внутрішньо переміщених осіб з інших областей України продовжити навчання на своїй базі. По завершенню навчання випускники отримують диплом кваліфікованого робітника та можуть продовжити навчання у вишах без складання ЗНО. Надія Шевченко, Вадим Діденко. Цей день. Вісімдесят днів героїчного опору наших Збройних сил. Прифронтове місто живе своїм звичним життям. Уранці люди гуляють парками, п'ють каву, а між тим слідкують за оновленням інформстрічок. Які настрої панують на вулицях Кривого Рогу? Далі. Перемоги наших бійців у війні як подвійне еспресо зранку. Криворіжці щодня активно смакують фронтовими новинами і з нетерпінням чекають головну звістку про перемогу. От наших воїнів. Наскільки вони будуть ворожені, наскільки у них буде дух, наскільки у них сил хватить, наскільки у нас їх взагалі хватить, людських ресурсів. От того, що як сплотиться весь народ вокруг якоїсь общей ідеї. Второе – це військова допомога, яка прийде, наконец-то, може бути, і дадуть достойний ответ. Я маю в військовому плані. Ну і на дипломатичному рівні. От настойчивості нашої і віри в нашу перемогу. Перемога нам потрібна. Ми вже перемогли. Осталось чуть-чуть подождати. Ну, в принципі, все в порядку. У нас ми ж, вон як, навіть з вілами, навіть без оружия все вийшло. Від нашої якоїсь спільного бажання, спільної праці, від допомоги закордонних друзів. З Україною увесь світ крокує до перемоги. Майже всі країни продовжують допомагати нашим військовим у боротьбі. Але головна підтримка – віра у Збройні Сили. Ми повинні, найголовніше, розраховувати самі на себе. Ну, а Запад не допоможуть. Починаючи з Британії, Америка, зараз найбільше, я думаю. Польща, Канада, Англія. У мене, наприклад, діти в Польщі. Бабушка та уїхала, і внука забрали, там устроїли їх добре. І недовольні всім. Я все время бачу, як Польща допомагає, участвує активно, підтримує наших біженців. Україна у смартфоні обрала зіркових улюбленців війни за 80 днів. Надзвичайники врятували тисячі чотирилапих улюбленців. Їх рятують і вони. Патрон – то ще forever. Я знаю, що в Британії він дуже популярний. Той патрон, і всі оце ж і є знайома дівчинка, яка намалювала його портрет і надіслала моїй онуці. Це дуже хвилює, дуже торкає. Патрон, як би, да, зараз національний герой, в общем-то. І кошка, яка не упала там з якогось етажа, яку спасли в Бородянці. Ну, звісно, патрон. В нас сина подружка патрона є. Ірина Павленко, Олена Павловець, Євген Жулай. Цей день. Чимало світових зірок шоу-бізнесу, мистецтва, спорту не залишаються осторонь подій в нашій країні. Знаменитості допомагають матеріально та гуманітарними ініціативами, надихають своєю творчістю. Підтримка усього вільного світу України вражає своєю солідарністю та принциповою позицією. Столичне метро сьогодні – це не лише вид транспорту. Його станції і укриття, і місце для публічних зустрічей, і концертні майданчики. На одній з київських станцій виступав легендарний гурт «Юту». Компанію легендам склали хлопці з команди «Антитіла». Для цього спеціально приїхали з Харкова, де виконують бойові завдання.
Творчі люди підтримують Україну по-різному. Син Джона Леннона Джуліан під час бенефісу в рамках кампанії «Stand Up Ukraine» порушив давню обітницю ніколи не виконувати сольну пісню батька «Imagine». Imagine there's no countries. It isn't hard to do. Легендарні Scorpions також в темі. Музиканти змінили слова своєї пісні «Wind of Change». Артисти прибрали згадку про Москву та парк Горького. Замість цього заспівали «Тепер послухай моє серце, воно говорить Україна». Красномовно та символічно. When it's closing in, and did you ever think that we could be so close like one? Вже понад 2.5 місяці світові сцени рясніють жовто-блакитними кольорами на знак солідарності з Україною. Олег Ендріксон, «Цей день». Такими були новини цього дня. Слідкуйте за оновленням інформації на нашому сайті rodana.com.ua, а також на сторінках каналу у Телеграм і Фейсбук. Бережіть себе і тих, кого любите.